На 91-му році життя не стало відомого оперного співака Дмитра Гнатюка. Саме він вперше заспівав нині культову «Два кольори». Всього в його концертному репертуарі було понад 85 творів національної та світової класики. Все життя він присвятив розвитку та популяризації оперного мистецтва. Був режисером Національного оперного театру України. В одному з останніх інтерв'ю співак сказав: «Я вступив у зиму свого життя, але я прожив його змістовно, не розтрачав його на дурниці і пустощі». Яким світ запам'ятає легенду? Репортаж Артема Глєбова. Ось цей хіт 60-х та культовий «Мій Київ» принесли всеукраїнську популярність оперному співакові Дмитрові Гнатюку. Він був першим виконавцем цих пісень. Поціновувачі його таланту ніколи не забудуть самобутні образи Остапа та Миколи у виставах «Тарас Бульба» та «Наталка Полтавка-Лисенка», Мазепи та Онєгіна Чайковського і багатьох інших, що він, як режисер-постановник, створював на сцені столичної опери. Народний артист багато років був головним режисером Національної опери. На його рахунку понад 20 вистав. Найвдалішими Гнатюк вважав постановки «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського, «Золотий обруч» Лятошинського і «Мазепа» Чайковського. За будь-якої нагоди Дмитро Михайлович завжди наголошував на любові до української землі, українського народу, а головно – української мови. Я проніс її через всі континенти. Оце мене страшно радувало, що я міг через свій голос, через свою душу і серце подати ту чи іншу пісню, чи той романс, і мене розуміють. Золотий голос України популяризував українську пісню скрізь. Багато часу приділяв виступам за кордоном. Зокрема, бував у Канаді, Португалії, Німеччині та США. За життя записав понад 15 альбомів та 6 компакт-дисків. Його репертуар вражає кількістю творів – понад 200. Це і національна, і світова класика – від буковинця Сидора Воробкевича до австрійця Йозефа Гайдна. Співав Гнатюк як для перших осіб держави, так і для простих людей у сільських клубах по всій країні. Ті, хто працював із Гнатюком, добре його знав, діляться. Дмитро Михайлович ніколи не нарікав на життя, ба більше усіляко підтримував рідних та друзів у складні 90-ті. Я прожив життя дуже-дуже складне. І разом з тим, хоч би на один момент, не зникала любов до України. Поховають співака 4 травня на Байковому кладовищі. Прощатимуться прийдешньої середи з 11 до 13 години у Національній опері України. Засмучені очі, блакитні твої. Артем Глєбов, новини на Першому.